У Рівному жінка підрізала чоловіка. Людина жива. Після скоєного дружина відразу викликала швидку та міліцію. До дільничного інспектора Рівненського міськвідділу жінка зателефонувала мешканка однієї з багатоповерхівок вулиці Чорновола, що у Рівному, та повідомила про те, що вона нанесла тілесні ушкодження під час сімейної сварки своєму чоловіку. Тілесні ушкодження вона завдала ножем. Зі слів дружини, чоловік повернувся додому на підпитку, почав з'ясовувати стосунки. Потім почав її бити, незважаючи навіть на присутність двох неповнолітніх дітей. Аби захиститися, жінка схопила ніж і вдарила ним Віктора у живіт. Чоловіка забрали у лікарню. Зі слів медиків, його життю нічого не загрожує. Кримінальне провадження проти жінки ще не відкривали. Відкриють, якщо постраждалий вирішить написати заяву на неї. Варто зазначити, що потерпілий перебував на обліку як особа, що чинить сімейне насильство. Чоловіка неодноразово притягували до адміністративної відповідальності за вчинення протиправних дій.